Шановні колеги, ветерани енергетики, споживачі електричної енергії. Щиро вітаю вас зі славною ювілейною датою – 20-річчям створення публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго». Можна із впевненістю відзначити, що компанія пройшла цей шлях гідно, подолавши складні проблеми, обравши пріоритетом максимальне задоволення потреб споживачів, підвищення надійності та якості електропостачання. Сьогодні це провідне енергопостачальне підприємство з високим рівнем обслуговування споживачів електроенергії, ефективною системою менеджменту. Компанія першою в Україні створила мережу сервісних центрів, впровадила інтегровану систему управління відповідно до міжнародних стандартів ISO 9001, ISO 14001, OHSAS 18001, має високий рейтинг серед енергопідприємств України. Всі ці успіхи і досягнення були б неможливі, якби компанія не спиралась на фундамент, який був створений самовідданою працею наших попередників, справжніх професіоналів-енергетиків та без підтримки наших споживачів. Бажаю вам професійного задоволення від результатів праці, подальшого зміцнення енергетичного потенціалу, нових здобутків та перемог в ім'я процвітання країни, міцного здоров'я, щастя, миру та злагоди, світла і тепла, добробуту вам і вашим родинам. Олександр Шпак, генеральний директор ПАТ «Хмельницькобленерго». Вітаю вас! З вами знову телепрограма «Тиждень енерго». У дитячому оздоровчому таборі «Джерельце» ПАТ «Хмельницькобленерго» завершилася третя зміна, а з нею весь цьогорічний сезон. Детальніше у нашому сюжеті. Підвечірнє, ще зовсім по-літньому тепле сонце, засмаглі ноги, що за літо явно стали довшими, десятки білозубих посмішок і відчуття плеча товариша, з яким не страшно, хоч у шаховий двобій, хоч у кабінет до директора, хоч на лінійку. Здавалося б, усі атрибути літа, але в повітрі вже нечутно витає осінь. Ще б пак, їхня зміна крайня цього літа, і після неї вже тільки спорожнілі дерев'яні будиночки та листопад, що незабаром почне мережити сірий асфальт доріжок. Така вона прелюдія до закриття третьої табірної зміни. Зібрались дружно ми на свято. Сьогодні цей чудовий час, щоб всім спасибі тут сказати за славний відпочинок наш. А подякувати було кому і було за що. Упродовж літа у Джерельці відпочили і набралися нових сил понад 500 дітей. І вся ця галаслива та різнохарактерна братія щохвилини потребувала піклування, підтримки, розуміння, схвалення, харчування, здорового сну, спонукання і терпіння. Одне слово всього, що зазвичай не додає здоров'я наставникам, але вкрай необхідне для процесу виховання юних шукачів пригод. А найдивовижніше, що дорослим таки вдавалося упродовж усього літа давати раду всій дітлашні. І фактично система літнього відпочинку у Джерельці не дала жодного збою. На радощах генеральний директор розпорядився кращих працівників табору відзначити грамотами і цінними подарунками. Притому серед нагороджених були не лише вожаті, але й, до прикладу, співробітники їдальні, тобто бійці невидимого фронту. Та й сам очільник компанії настільки прийнявся духом неформального літнього спілкування, що навіть завітав у Джерельце без традиційної краватки. От і закінчується дитячий оздоровчий сезон 2015 року. Слава Богу, у нас все пройшло нормально. Табір був хорошо підготовлений. Ретельно підібраний персонал вихователів, вожатих і обслуговуючий персонал табору. Ми прагнули створити всі умови для того, щоб ви відпочили, щоб ви тут знайшли нових друзів, щоб вам було тут цікаво і щоб вам захотілося сюди повернутися в наступному сезоні. Приємне враження справило свято закриття і на інших поважних гостей. Мені приємно бути сьогодні серед вас. Дякую за запрошення, Олександр Леонідович, на це свято. Я думаю, що свято, тому що навіть коли це прощання вже з табором, але це свято, тому що тут кожен з вас здобув нових знайомих, нових друзів. Я думаю, ви будете хотіти в наступні роки ще сюди повернутись. А Хмельниччина для тих гостей, хто приїхав з Харківщини, завжди гостинна і завжди буде вас з радістю зустрічати. Ви оздоровилися, приступите з новими силами до навчання, адже вам в майбутньому розбудовувати державу Україну такою, як ви бачите, вільною, незалежною, сильною, потужною. Незважаючи, що
хто з заходу, хто з сходу. Ми єдина держава, ми є українці, і ми любимо один одного, і ми переможемо ворога, який топче нашу українську землю. Як завжди, найвищі похвали отримали організатори джерельця від профспілкових лідерів. І це не дивно, адже дитячий оздоровчий заклад такого рівня не лише на Хмельниччині єдиний, але й в масштабах усієї країни один з небагатьох. До речі, діти, яким випало побувати у славнозвісному артеці, кажуть, що джерельце таки крутіше. Тож хмельницьким енергетикам є чим пишатись. Я хочу сказати найщиріші слова вдячності Олександру Леонідовичу, генеральному директору ПАТ «Хмельницьобленерго», колективу енергетиків Хмельниччини за те, що вони дбають не тільки про соціальний захист своїх працівників, але вони і дбають про майбутнє нашої держави, про підростаюче покоління, про вас, шановні відпочиваючі. Хай вам щастить! Слава Україні! Я думаю, що і в слідуючому році будемо жити краще, буде мир у нас на землі. І ви всі зможете побувати в цьому чудовому закладі, як джерельце. Святом вас! Все ж таки це свято, тому що літо, воно продовжується. Крім юних жителів нашої області, цьогоріч у джерельці відпочили 90 дітей харківських енергетиків. Обленерго вже друге літо поспіль запрошує їх у табір. Переоцінити такий жест дуже важко, адже це не просто оздоровлення дітей зі Сходу. Це ще й живий дієвий місточок між західною та східною частинами нашої держави, який рік від року міцнітиме. Зі щирими словами вдячності від імені харків'ян виступив голова профкому акціонерного товариства «Харківобленерго» В'ячеслав Тютюнник. Огромное, конечно же, спасибо Хмельницкой области, Александру Леонидовичу, безусловно. Очередной раз и еще раз. Я второй раз у этого микрофона, в том году был, и в этом году у этого микрофона. Говорю огромное спасибо и хочу, чтобы нас пригласили еще в третий раз, если можно, а может даже и в четвертый. Да. Здесь очень хорошо говорилось по поводу того, что нет у нас границ. У нас не то, что нет границ, мы единая целая страна. Храни вас всех Господь, будьте счастливы. Спасибо всем огромное. Вже на завтра вони роз'їдуться різними куточками Хмельниччини, поїдуть на схід держави і понесуть в своїх серцях теплі спогади про незабутні 3 тижні, проведені в таборі. Джерельце дало їм силу і натхнення пережити довгий навчальний рік і з нетерпінням чекати нової зустрічі. От хто вже давно вивчився, сповна відбувся як професіонал і навіть встиг передати свій досвід молодим, то це ветерани Обленерго. Сьогодні в нашій рубриці «Фундатори енергетики» начальник Новоушицького РЕМ Іван Михайлиця. Перш ніж отримати почесне звання заслуженого енергетика України, йому довелось пройти довгий і сповнений щоденного самовдосконалення шлях від простого селянського хлопця Івана до директора Новоушицького РЕМ Івана Петровича Михайлиці. Ріс я у селі Тимків, от років комуніст, то колос комуніст. Ходив з матір'ю, з батьком на ферму, дивився на роботу електриків і захотів стати електриком. Після закінчення школи в 71-му році поступив в Кам'янець-Подільський радгосптехнікум, який закінчив в 76-му році. В 76-му році був призваний в ради радянської армії, відслуживши, пішов в Миколону 13, попрацював у Миколоні 13 на участку Нова Ушиця і звідти перейшов в Новоушицю в РЕМ майстром. Про механізацію виробничого процесу тоді енергетикам годі було і мріяти. Все доводилось робити вручну і викопувати ями під опори і встановлювати їх. Коли вони вийшли з підпорядкування «Вінниціенерго» і утворили Хмельницьке південне та північне підприємства «Електромереж», техніка потроху, каже Іван Петрович, почала з'являтися. Але відчутно зросло технічне оснащення їхньої роботи лише з утворенням Хмельницького «Обленерго». Зроблено багато, завдячуючи керівництву «Обленерго». Так як відколи став Олександр Леонідович, стало ще легше працювати, але відповідальність більша. І
я, очолюючи колектив, його спрямовую на те, щоб показники були, реалізація була, ТВЕ зменшилося на 16%. У 1991 році Івану Михайлиці довірили очолити Новоушицький РЕМ. І відтоді для нього остаточно перестала існувати межа між часом робочим та особистим. Просто відтоді його робочий час – 24 години на добу із короткими перепочинками на сон. Тут і абоненти дрімати не дадуть, і специфічний Новоушицький рельєф місцевості теж не манна небесна. Це в області, це, напевно, самий трудний район по обслуговуванню. Він поділений ярами, через які не переїхати, через які треба або вертольотом, або чим летіти. До цієї пори у нас не в багаті, ну як, десь процентів 40 району опори ми ставимо ще вручну. Там наші ямобури не можуть пробурити камінь, щоб поставити це. Оце робиться вручну, з допомогою ще старих знарадь, кайла, лома, щоб заміняти опору чи встановити нову опору. Останніми роками в Новоушицькому РЕМі вдалося зробити немало. Повністю оновили адміністративно-господарські приміщення, впорядкували територію, пожвавили роботу абонентської служби. Все це, зрештою, дало відчутні плоди. Стандарти уведені ISO 9001, по яких ми працюємо, якість праці збільшується. Я ж кажу, збільшується і вимогливість, і збільшується відношення до роботи. Я думаю, що років 2-3 ще пройде, ну аж 4, втрати в компанії будуть європейські. Тому що багато роботи робиться для того, щоб вони такими були. Шановні колеги, ветерани енергетики, від імені колективу енергопостачальної компанії «Хмельницька обленерго» та від мене особисто прийміть найсердечніші вітання з нагоди святкування Дня Державного Прапора України та 24-ї річниці Незалежності України, що є символом вікових демократичних прагнень нашого народу до національного відродження, державності, самостійності та суверенітету. Наш вибір – свобода та незалежність, єдність і цілісність держави, згуртованість та патріотизм, розбудова і зміцнення розвинутої європейської країни, покращення добробуту людей. У громадській злагоді, високій відповідальності, сумлінній праці – запорука нашого успіху, зміцнення сили і слави країни. Від щирого серця бажаю вам великих досягнень та здобутків, родинного щастя, щедрої долі, достатку, світла й тепла, миру і злагоди, віри в переможне та краще майбутнє, добрих справ в ім'я процвітання вільної та єдиної вітчизни. Слава Україні! Олександр Шпак, генеральний директор ПАТ «Хмельницька обленерго», депутат Хмельницької обласної ради. На цьому час нашої програми вичерпано. Гарних вам свят. Зустрінемося, як завжди, за тиждень.